На акцію протесту вийшли жителі двох будинків по вулиці Келицька після того, як побачили, що перед їхніми вікнами почали будувати автомийку. Буде це третя в Вінниці, в спальному районі, одна на Старому місті, друга на біля метро. Там, коли йде час пік, багато машин. Машини в черзі стоять аж до окружної. Тут, ну, не пройти, ні проїхати. Ребята, куди нам з дітьми дітися? Куди? Раніше ця територія належала церкві адвентистів сьомого дня, кажуть протестувальники. Тепер її віддали під будівництво автомийки. Ми 100% не дамо побудувати тут автомийку, тому що це не узгоджено жителями району. Автомийка дуже близько до прибудинкової території. Знищуються багаторічні дерева, знищується зелена територія. Келицька дуже сама запилена. Тут є і заправки, і як промзона. У нас там є будівельні матеріали і шиномонтаж. Згідно з державними санітарними правилами планування та забудови населених пунктів, спорудження таких об'єктів допускається, але не ближче, ніж за 50 метрів від житлового сектору. Якщо автомийка розрахована на 6 боксів, то відстань повинна бути не менше 100 метрів. Тут не 50 метрів, тут вимірювали 46-44 метри, в залежності від того. 42 навіть, бачите, є такі цифри. Бо через 100, звісно, людей це буде. Насправді, якби було і 50, і 55 метрів, це дуже близько, тому що зелена зона взагалі захищала будинок від зайвого шуму. А тут уявіть собі, мийка самообслуговування. Да, жодного робочого місця не створює, жодного такого якогось блага для міста не приносить. Ми би дуже просили зробити цей об'єкт або через дорогу, де якраз є територія для обслуговування автомобілів, або перед картографічною фабрикою. Аби налагодити діалог, до людей виходить забудовник Сергій Владика. Для будівництва автомийки, каже, має усі необхідні документи. Міська влада, яка, в принципі, віддавши мені в оренду цю ділянку і дозволивши будувати той проект, який я їм приніс на підпис. Так що це ніяке не самовольне будівництво, це будівництво, яке санкціоноване в даному випадку владою. Можливо, вони зараз можуть передумати в силу різних причин, що люди проти, але такі дозволи в мене. Долучилися до мирної акції протесту і найменші мешканці Келицької. Створили малюнки і приклеїли їх до огорожі. Ідея виникла пізно, діти намалювали мало. Сьогодні в них є ще дуже багато амбіцій, думаю, вони ще заклеють все тут малюнками. На своїх малюнках діти, в мене п'ятирічний син, писав своїми корявими друковими літерами «автомийці ні». Дитина розуміє, що вона тут раніше їла бутерброди на природі в центрі міста, а зараз вона не зможе пробігати цю територію, тому що тут буде хімія, запахи. Діти насправді наші маленькі, мої взагалі от 4 роки виповниться, але вона сама сказала, що мам, мені дуже страшно, що я не зможу ходити ні по цій території, ні їздити з горки взимку, ні на велосипеді покататися. Одна із причин, по якій вони не хочуть, одна із причин, що буде заїзд з тої вузенької вулиці, яка межує з їхнім будинком. От. І понятно, що вона приносить дуже багато незручностей. І їм, і мені, в майбутньому теж, тому що там буде важко заїжджати. От. Але попробувати вийти з ініціативою до міської ради, щоб перепогодити в'їзди на цю сторону. 12 жовтня місцеві жителі подали петицію до мерії. Також збиратимуть підписи, аби завадити будівництво нової автомийки. Ірина Хохотра, Олександр Базюк. Новини.